Шановні українці, виборча кампанія до місцевих рад добігає кінця. Завтра в Україні день тиші. Потім голосування, підрахунок голосів та встановлення результатів виборів. Сьогодні я з позиції МВС хочу підбити підсумки цього етапу виборчої кампанії. Ви бачите на екрану статистику. Статистику щодо передвиборчого етапу. Разом з Центральною виборчою комісією та громадською мережою «Опора» ми реагували на всі звернення, перевіряли всі сигнали. На жаль, серед відкритих правопорушень чимало таких, що мають ознаки кримінальних злочинів. Наведу лише два, але яскраві приклади. В Одесі за намагання організувати виборчу сітку затримано групу осіб, в тому числі голову передвиборчої комісії. Під час слідчих дій вилучено майже 45 тисяч доларів США, які фігуранти, за даними слідства, планували використати для підкупу виборців. Ще одну сітку задокументували поліцейські Чернігівщини. Під час обшуку автомобіля керівника одного із структурних підрозділів Бахмутської райдержадміністрації правоохоронці виявили списки виборців за схемою так званих «десятників» та 66 тисяч гривень. За попередніми підрахунками, мережа охоплювала понад 5 тисяч осіб. Загалом Нацполіція відкрита понад 400 кримінальних проваджень щодо підкупу виборців, перешкоджанню здійсненню виборчого права, надання неправдивих відомостей до Державного реєстру виборців та інших. По кожному із них буде здійснено розслідування та дано правову оцінку. Звертаюсь до кожного учасника виборчого процесу, від кандидатів до членів комісій. Не зіпсуйте собі життя покаранням за порушення закону. Воно того не варте. Поважайте себе та поважайте закон. Сьогодні я радий, що можу сказати, вчергове, вже котру виборчу кампанію поліція та всі підрозділи МВС демонструють рівновіддаленість від всіх політичних сил і керуються виключно законом. Жодна партія, жоден кандидат не отримують жодних преференцій, але кожен отримує забезпечення та захист своїх прав. Цей принцип більше не є сенсацією, не є голосним заголовком для новин. Натомість він став звичайною практикою для українського суспільства. Вважаю, що це гарна оцінка якості правоохоронної системи. Попереду відповідальні етапи – голосування та встановлення результатів. Тому ще раз звертаюся до кандидатів та виборчих штабів. Навіть не намагайтеся вдаватися до вкидань, каруселі, підвозу виборців та інших брудних схем. МВС жорстко налаштовано реагувати на кожне порушення. На чергування виведено достатньо оперативних груп. На поготові прибувають всі підрозділи – від авіації до вибухотехніків. Всього для забезпечення публічної безпеки і порядку під час місцевих виборів залучено майже 140 тисяч співробітників МВС. Прошу не провокувати та не перевіряти систему МВС на міцність. У нас вдосталь сіл, засобів і мотивації та рішучості, щоб забезпечити бездоганний процес місцевих виборів по всій країні. Давайте завершимо цю кампанію так само чисто, чітко і чесно, як попередні президентські та парламентські вибори. Бережіть себе та своїх близьких. Дотримуйтесь правил карантину. Голосуйте вільно та неопереджено. МВС забезпечить ваше законне право зробити свій вибір.